Чотири золота у скарбницю збірної України. Миколаївський лижник Максим Яровий повернувся додому з чемпіонату світу з лижних перегонів та біатлону серед інваспортсменів. Наскільки сильні були суперники та чи складною була траса у Німеччині цього року, переможець розповів нашій знімальній групі. Ранок. На пероні зібрались рідні, друзі, тренери. Чекають на головного героя. Максим трохи втомлений. Не спав кілька ночей через поїздку додому. Змінював літак на потяг. Суперники були сильними, але Максим, який має досвід виступу на Паралімпіаді, в своїй перемозі не сумнівався. Хоча й для нього чотири золота були несподіванкою. Надіявся більше. Це мій найкращий результат за всю кар'єру. Чотири золота. Я ніколи не це. Прошлий чемпіонат світу було всього лише два золота. В этом году я, конечно, ну, очень старался. Темп спортсмен набрав одразу. Первая, как всегда, она как бы раскочегарится, можно сказать. Надо вработаться в гонки, а потом уже пошло как по маслу варится. Перемога дійсно далась важко. Одного зі своїх суперників, корейця Сін Юхюна, Максим Яровий випередив лише на 24 секунди. Впевненим у перемозі був і тренер чемпіона. Я очень рад, доволен выступлением своего воспитанника. Вот, надеюсь, что он меня не подведет и всех нас, вот, те, которые вложили в него в труд. И желаю ему сейчас отдохнуть, потому что еще впереди два ответственных этапа. Попереду у Максима Ярового нові змагання. Дома відпочине менше тижня. Його мати вже змирилась з постійною відсутністю сина, але підтримує його у спортивній кар'єрі. Ми дуже рідко зараз з ним бачимося, особливо це зараз перед Олімпійський рік, знову його буде, ну там, правда, місяць буде в нього відпустка і знову його не буде. Я пам'ятаю, перед Сочі теж, весь рік, він всього за рік був десь 56 днів вдома. А то все не були в них збори, тренування, етапи Кубку світу і в цьому році теж саме, мабуть, буде. До речі, прапор України в німецькому Фінстерау піднімався 47 разів, з них 19 на честь чемпіонів. У командному заліку збірна нашої держави посіла перше місце. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.